Справді дуже добре себе показав поєдинку із Борусією. Так, ми побачили усі його плеймейкерські чесноти. Зараз може бути удар і гол! М'яч у воротах, забиває київська «Динамо» і робить це знову Владислав Ванат. І знову на грані фолу цей м'яч. Ванат міг знаходитися теоретично в положенні поза грою. Ми подивимося на повторі, але сам факт комбінації і комбінація, яка зародилася, давайте згадаємо ще з передачі на Довбика. Навряд чи нам покажуть аж цілу хвилину повтору. Нам, напевно, що покажуть уже фінальну фазу цього епізоду. Ось дивіться, отримує м'яч Буяльський, віддає на Ваната. І розкішно. Знову Віталій робить гольову передачу, він читає цю ситуацію дуже грамотно, Ванат грамотно відкривається і пробиває повз воротаря. Красиво, під стійку.